Цей тиждень став вирішальним для опозиції. Тепер зрозуміло, хто представлятиме опозиціонерів на президентських виборах. Як домовлялися? Давайте подивимось. Політичне об'єднання опозиції, на яке чекали вже давно, відбулося у минулу п'ятницю. Нардепи Юрій Бойко і Вадим Рабінович заснували опозиційну платформу «За життя». Саме цей союз і висуне єдиного кандидата від Південного Сходу. Та один із засновників вчора зробив неочікувану заяву. Я знімаю свою кандидатуру, я не буду балотуватися на пост президента і обращусь сьогодні к нашому совету, щоб немедленно була видвинута нова кандидатура. Рабінович відмовився від президентських амбіцій через питання релігійні та запевнив, що очолить партійний список на парламентських виборах. Я вважаю, що Вадим Зіновійович зробив дуже сильний поступок. Я благодарен, що йому за ці слова, оскільки він переступив через свої личні політичні амбіції і показав примір всій країні, як должен поступати політик, для якого інтереси країни, інтереси громадян України вище своїх собственних. І ось уже сьогодні Вадим Рабінович назвав ім'я єдиного кандидата. Я вважаю, що я зробив взвішене, правильне і соотнесенне з мудрістю чоловічське рішення. Я ще раз повторяю і повторю, і буду повторяти. К сожалению, сегодня раскол еще и пошел по православию, и президент, который будет выбран, он обязательно будет участвовать в этом конфликте. Я, исповедующий иудаизм человек, не могу быть арбитром. Считаю, что должно быть понято любыми здоровыми силами. Раз. Второе, что касается того, кто может быть, ну, здесь вообще нет сомнения, потому что объединились два самых рейтинговых кандидата, которые сегодня существуют вообще в центре Юго-Востоке. Был Рабинович и был Бойко. Если Рабинович не идет, естественно, надо было выдвигать Бойко. Я вот вам читаю решение стратегического совета сегодняшнего, эксклюзив вам. Оппозиционная платформа «За життя». Стратегический совет оппозиционной платформы «За жизнь» сегодня рассмотрел вопрос выдвижения единого кандидата в президенты Украины и принял решение выдвинуть кандидатом в президенты на выборах 31.03.2019 года от имени оппозиционной платформы «За життя» Бойко Юрия Анатольевича. Я буду его поддерживать. Я буду ему помогать. Я считаю, что он победит, потому что у нас нет выхода. Нам надо спасать ситуацию. Політологи певні, кандидата обрано правильно. Бойко є лідером опозиційного блоку в Верховній Раді України. Очевидно, що найбільше шанси, враховуючи і політичний досвід, і електоральні можливості, і електоральний рейтинг, і фаховість, і компетентність, то це поки що Юрій Бойко. Дивлячись на соціологічні опитування, ми бачимо, що хоча обидва кандидати і від «За життя», і від опозиційного блоку показували гарний результат, якщо вони об'єднали свої сили, тим паче ми вже отримали заяву пана Рабіновича, що він знімає свою кандидатуру. Якщо буде об'єднаним кандидатом Юрій Бойко, то це однозначно посилить його результат. Окрім того, експерти вважають, що політична програма Юрія Бойка найбільше відповідає настроям та бажанням українців – мир та справедливі тарифи.